7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. 5 двосторонніх угод підписали Україна та Європейський Союз під час саміту у Києві. Напередодні до столиці прибули очільники Євроради та Єврокомісії. Серед іншого говорили про другий транш від ЄС. Євросоюз готовий виділити 500 мільйонів євро. Утім, Україна для цього має виконати певні умови. Докладніше у сюжеті. Це вже 21-й саміт Україна-ЄС. Зустріч знакова, як для європейських лідерів, так і для українського. Для Володимира Зеленського це перший міжнародний саміт у якості президента. Для голови Ради ЄС Дональда Туска і президента Єврокомісії Жан-Клода Юнкера це останній офіційний візит до України. Коротке вітання і далі переговори за зачиненими дверима. Вони тривають майже 3 години і завершуються спільною декларацією. Наше партнерство побудоване на угоді про асоціацію. Це основа політичної стабільності. Я хочу підкреслити ще раз, ЄС підтримує територіальну цілісність і суверенітет України. Ми ніколи не визнаємо незаконну анексію Криму. Тому санкції будуть лишатися, доки не будуть виконані мінські домовленості. Рада ЄС закликала звільнити моряків і забезпечити вільний прохід Азовським морем. Я особисто запрошую на Донбас подивитись, скільки лиха нам принесла ця війна. І цю війну ми дійсно хочемо зупинити. І хочемо повернути мир в Україну. Але це можливо зробити єдиною зброєю. Це є дипломатія. Я радий був сьогодні почути від наших європейських друзів, що їх позиція стосовно поведінки Російської Федерації залишається чіткою та незмінною. Секторальні та кримські санкції будуть продовжені на наступні 12 та 6 місяців відповідно. Важливий момент. ЄС готовий грати ключову роль у відновленні Донбасу. Європейські лідери та президент підписали угоду про фінансування програми «Підтримка ЄС для Сходу України». І ще 4 важливі угоди – про боротьбу з корупцією, підтримку громадянського суспільства і програму технічної співпраці. Крім того, Євросоюз готовий надати Києву 500 мільйонів євро допомоги, але після виконання необхідних умов. Зокрема, ухвалення закону щодо протидії відмиванню грошей, реформування митної та податкової адміністрації. Наше партнерство – це обопільна солідарність та дружба. Сьогодні ми підписали нові угоди, які включають розбудову інфраструктури в районі Азовського моря, підтримку малого і середнього бізнесу в цьому ж регіоні. Крім того, європейські лідери нагадали про необхідність повернути кримінальну відповідальність за незаконне збагачення. Також президента просять забезпечити ефективну роботу антикорупційних органів. Не обійшлося і без скандалу. На саміт не пустили віце-прем'єра з європейської інтеграції Івану Климпуш-Цинцадзе. Її просто не подали у перелік учасників зустрічі, попри те, що саме вона відповідає за цю тематику. І якщо європейські політики просто звірили годинники і підсумували виконання угоди про асоціацію, то на новий офіс президента України чекає довга і копітка робота з подолання корупції, імплементації мінських домовленостей і подальшого впровадження цієї ж угоди про асоціацію. Наталія Шумакова, Вадим Свиридонов, телеканал «Інтер». На Донбасі зросли випадки підривів на невстановлених вибухових пристроях людей і техніки. Йдеться про райони, розташовані поза межами ведення бойових дій. Про це повідомляє прес-центр операції об'єднаних сил. Зокрема, в районі Новотроїцького постраждав 24-річний місцевий житель, а поблизу Майорська підірвалися БТР та військова вантажівка «КРАЗ». Внаслідок цього один військовослужбовець отримав опіки. У штабі ООС наголосили на необхідності дотримувати заходів мінної безпеки і користуватися лише перевіреними шляхами сполучення. Чергова хвиля псевдомінувань сколихнула Харків. Напередодні шукали вибухівку в усіх торговельних центрах та на залізничному вокзалі. За адресами виїжджали слідчо-оперативні групи та вибухотехніки, а всіх жителів евакуювали. Телефонного жартівника наразі розшукують. У Міністерстві внутрішніх справ повідомили, відповідальність за псевдомінування хочуть посилити. Зокрема, можуть збільшити термін позбавлення волі і запровадити конфіскацію майна. Фактів порушення виборчого законодавства в Україні наразі достатньо. Про це міжнародним спостерігачам від ОБСЄ напередодні розповіли представники опозиційної платформи «За життя». Серед брудних технологій – підкуп виборців, кандидати-клони, напади тітушок, фальсифіковані білборди і перешкоджання доступу до медіа. Чорні атаки
на наших кандидатів в соцсетях, фальшиві білборди, клони і все, вот эта вся грязь, которая ведется, эта кампания против представителей платформы «За жизнь». Естественно, наши конкуренты иногда применяют очень черные технологии. Когда люди сначала обнищали за счет действий предыдущей власти, а теперь просто у них скупают голоса, и это не их вина, что они продают. Им просто надо как-то выжить. И вот эта политическая коррупция – это большая беда для страны. Это все мы обсудили. Тікали, ховалися і знову рубали. Наші кореспонденти заскочили на гарячому лісників, які на Львівщині серед білого дня масово зрізають буки. Під електропилу потрапили здорові насадження, які перебувають під захистом закону. Чому? Дізнавалася Христина Гашенко. Роздільське лісництво. 1,5 кілометра від Миколаєва, райцентру на Львівщині. Дорогою до лісу наша знімальна група натрапила на лісовоз. Маєте документи? Покажіть, будь ласка. У лісорубному квитку зазначено 38 кубічних метрів деревини, вказані як дрова. Утім, насправді все інакше, показує Віталій Майборода, активіст, засновник Лісівничої академії наук України. Це дуже бук хорошої якості, тому що в нього немає несправжнього ядра, тобто чорної посередині серцевини немає. Прекрасний екземпляр. Це, ось це, ось, бачите, от. Ніде на них бірки немає, бірка стоїть дійсно на тих патиках, які можна вважати дровами. Доїжджаємо до верхнього складу лісників. Тут частково завантажений лісовоз, спиляні дерева. Пояснити, чому вирубують здорові буки, майстер лісу відмовляється. Без коментарів. У лісі на здорових деревах позначки. От огляніться довкола. Який самий найкращий бук? Ось він. Ось він відведений в рубку. Це дерево абсолютно здорове, ділове дерево. Тим часом спецтехніка вивозить із лісу зрубані дерева. Майстер намагається попередити водія. Місцеві жителі розповідають, у лісі багато сухостоїв і повалених негодою дерев. Проте їх лісники чомусь не чіпають. Вони ріжуть великі, класні, гарні суперові буки, які би могли бути деколись пралісом навколо міста Миколаєва. Частина дерев, які позначені під зруб, ростуть на території Миколаївської міськради. Голова каже, дозволу вирубувати буки вони не давали. А куди? Ніби каже держава, що нам треба рубати ліс і щось з тим робити, і за ним треба господарювати. А в той же час є якісь незрозумілі речі, 30 метрів туди, 30, хто скільки хоче, той так і господарює. Звичайно, що нас це не влаштовує. Буки все-таки зрубають. Роботи вже погодили з Мінекології, кажуть в обласному управлінні лісового господарства. І пояснюють, у такий спосіб вони ліс лікують. В рубку беруться відстаючі дерева, дерева, які заважають росту цільовим деревам. Є такі цільові дерева, дерева майбутнього кращого, які ми повинні вирощувати. Спилені буки, запевняють лісники, продадуть на аукціоні. Окремо дрова та ділову деревину. Та коли відбуватимуться торги, не кажуть. Христина Гашенко, Юрій Голубінка, телеканал Інтер, Львівська область. Пожежа на полігоні компанії SpaceX спалахнуло у Флориді на майданчику для випробувань прототипа човна Starship. Займання було невеликим, його швидко загасили, однак полум'я завдало збитків на 100 тисяч доларів. Імовірною причиною інциденту вважають неполадки електроустаткування. Запаси питної води, консерви, спальні мішки та сірники – такі нині найпопулярніші товари в крамницях довкола Лос-Анджелеса. Жителів Каліфорнії добряче налякали підземні поштовхи, що двічі сколихнули штат минулого тижня. Тож люди заходилися скуповувати товари для виживання в екстремальних умовах. За даними сейсмологів, землетрус 5 липня став найсильнішим в регіоні за останні 30 років. Я завжди намагаюся тримати вдома запас питної води. Ми знаємо, що найнеобхідніша річ потрібна, зокрема, після землетрусу – це вода. За півроку всі ці люди забудуть, що був такий землетрус, і запаси води та харчів зіпсуються. І вони вже нічого не поповнюватимуть. І наступного разу, коли виникне загроза якогось серйозного лиха, вони знову скажуть, о Боже, мені страшно, треба приготуватися, що мені слід робити. Поки що це все. Наступний випуск вийде о 8-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.